Нові вікна, оновлений фасад, перекриття даху. У Гостомелі, що на Київщині, благодійний фонд за мирне небо відновлює пошкоджені будинки. Як волонтери, самі мешканці повертають життя в селище, бачила Юлія Ніч-Волода. Із самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Гостомель опинився під обстрілами важкої артилерії. 35 діб селище знаходилось під окупацією. Близько 4,5 тисяч будівель зазнали пошкоджень різного ступеню. Місцева влада оцінює загальні збитки сумою 9,5 мільярдів гривень. Був тут і було видно, як горіли там хати горіли. Взривалося тут метрів 100 від ціля. Що тут розказувати, як ви подивіться кругом, куди не киньте глазом, одні дирки, немає, живого місця немає. От так вони зробили, росіянці, хуже фашистів. Пан Олександр разом з родиною був у своєму будинку, коли рашисти зайшли у Гостомель. Каже, на власні очі бачив, як системи залпового вогню нищили все на своєму шляху. Дісталась і його домівці. Поверніть, бачите? Оце був прильот, а я стояв отам, от там, на углу. Самотужки відновити житло родина пана Олександра не могла, тому попросили допомоги і волонтерів благодійного фонду «За небо», які разом із іноземними партнерами допомагають відновити домівки. Каже, все дуже елементарно. Просто залишив заявку у них на сайті. Повністю вікна і криші, так, щоб не задувало. Так, щоб не капав дощ зверху. Тобто ми вже таких будинків зробили десь біля 500. Це Київська область, це Чернігівська область і Харківська область. Проєкт такий, як частична відбудова, це покрівля, це вікна. Ми це робимо тільки в Київській області, тому що це зараз одне з таких там більш-менш безпечних місць. Засновник фонду додає, зараз на державний бюджет лягають велике навантаження, тому для відбудови України мають згуртуватись і підприємці. Пан Дмитро зізнається, досі не може повірити, що небайдужі люди відремонтували пошкодження та підготували його житло до опалювального сезону. Чоловік тішиться, що цю зиму він зможе провести у рідних стінах. Безкоштовно повністю всю кришу замінили, тому що саме більше була криша. Воно взірвалося тут і повредило всю, виходить, весь шифер, осколками порозбивало. Все було замінено і з цієї сторони теж. Там невеликі руйнування, але вони вже замінили все повністю, безкоштовно дуже. Дуже велике дякую. Команда Віталія має амбітні плани після перемоги. Волонтери хочуть розбудовувати населені пункти, ремонтувати ціле вулиці і житлові будинки. Але для таких планів хлопці просять допомоги. Хто може коштами, хто може матеріалами, хто може будь-чим, що може допомогти цим людям в відбудові. Ми просимо, ми залучаєтесь, давайте разом допоможемо всім людям. Незважаючи на колосальні збитки та руйнування, у Гостомелі триває життя. За даними Центру розвитку інновацій, з початку повномасштабної війни у місті зареєстрували бізнес понад 20 нових підприємців. Юлія Ніч-Волода, Влад Закресняний. Новини «Правда» тут.